Дуже важливо насамперед, що цей процес продовжується попри пандемію коронавіруса. Сьогодні вже насправді третій етап, але я на що хочу звернути увагу, це все ж таки процесуальні слухання. Тобто розгляд справи по суті буде вже пізніше. Хотів би звернути увагу, що якщо ми порівняємо свідчення і запити, які робили адвокати обвинуваченого з лінією Російської Федерації, яка була представлена і в рамках процесу України проти РФ міжнародному суді, то це фактично там 100% співпадіння. Тобто, по суті, це Російська Федерація бере участь в цьому процесі через адвокатів обвинуваченого. Ну і, на жаль, знову ж таки, це фейкова інформація, це величезні обсяги бруду, які виливаються. От навіть тут, на автобусній зупинці, ви чуєте ці звуки. Це дуже неприємно насамперед для родичів. Тобто для них це така особиста образа, тому я думаю, що це контрпродуктивно з боку російської сторони, і в принципі воно навіть не вимагає якоїсь реакції обговорення. Нещодавно Нідерланди подали позов проти Російської Федерації у Страсбурзі, у Європейському суді з прав людини. Дуже важливо, що суд дозволив доступ до документів для держав, які зацікавлені. І Україна, як і низка інших держав, розгляне можливість такого приєднання. Знову ж таки, це дуже важливо для досягнення справедливості в контексті виконання резолюції Ради безпеки. І також важливо, що цей процес, вже новий процес, він доповнює зусилля і України, і інших держав, Нідерландів, Австралії, Малайзії, Бельгії, для притягнення до відповідальності винних. Тобто ми маємо цей процес в Сліпхолі, кримінальний процес в Нідерландському суді, ми маємо наш процес в Міжнародному суді ООН, новий розвиток – це в Страсбурзі, ну і, звичайно, переговори, які можуть і бути продовжені між Нідерландами, Австралією з одного боку і Росією з іншого, попри різкі заяви російського уряду. Ну, ми не виключаємо, що також в рамках цих переговорів може бути досягнено якогось прогресу.